Ось так вбрані в костюми Санта-Клауса розпочинають свій виступ слухачі університету третього віку. Танець з гімнастичними палицями готували 2 тижні, розповідає Ніна Снєгова. У територіальному центрі вона займається 7 років. Ми готувалися, репетирували, звісно, старалися, щоб людям принести задоволення, щоб люди були довольними. Ідею організувати такий захист слухачі університету третього віку прийняли у колег з інших міст, говорить директорка територіального центру надання соціальних послуг Черкас Альона Щербак. От ми розвиваємося і в спортивно-оздоровчому, і в цих танцювальних напрямках, і вивчення мов. Тому от найактивніші це, звичайно, це ті, що займаються танцями. Тому вони мою ідею підхопили. І от саме сьогодні ми саме зараз тут. Аби підготувати номери, відвідувачі терцентру тренувалися подвічі на тиждень, розповідає культорганізаторка Ірина Кирилова. Хотілося б просто довести до нашого населення, що і у 60+ люди мають розвиток. Хто коли займався чимось у дитинстві, там, або от у юності, ті швидше займаються, а ні, то довше постигають наші навики, однак всі ходять і учаться. А це виконує східний танець черкащанка Раїса Хижняк. Каже, у терцентрі після виходу на пенсію вивчила вальс, румбу й танго. Спочатку, поки вивчили рухи, поки вивчили все, що за чим, іде під музику, все. Ну, а тепер трошки легше, звісно. Хочу донести усім людям похилого віку. Нехай не бояться старості, бо старість буває щасливою, як у мене ось. Всі готувалися, знайшли форму, знайшли час. І дивіться, які вони енергійні. Потрібно це залучати більше наших мешканців Черкас до цього, щоб вони ходили. Мало хто знає, що у нас є. Є такий територіальний центр. Ольга Гуржій, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.